Санітарну авіацію розвиватимуть на Закарпатті. Запуск повноцінної роботи авіапарку гелікоптерів у краї обговорили під час робочої зустрічі очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми говоримо про медичну евакуацію для того, щоб наші люди з будь-якої куточка нашої держави, в тому числі і Закарпаття, могли вчасно бути в випадку необхідності доставлені до медичних закладів, або навпаки, в Закарпаття ми могли доставляти відповідний медичний персонал. Віктор Микита резюмував, співпраця з Міністерством внутрішніх справ тісна та плідна. Далі пряма мова. Міністр запевнив, що він готовий надати нам найближчим часом гелікоптер. Від Закарпаття потрібно підготовку будівництва майданчиків для посадки таких гелікоптерів. В першу чергу це будуть медичні заклади, яким буде надаватися можливість доставляти пацієнтів від, наприклад, медичних закладів в гірській місцевості до обласного медичного закладу в Ужгороді або, наприклад, там у Львівській області. І, можливо, в майбутньому ми домовимося, і це буде також доставка пацієнтів, там, наприклад, в Угорщину чи Словаччину. Це важливо сьогодні і для військовослужбовців, які, наприклад, у нас проходять лікування, також для того, щоб підтримувати їх і надавати їм швидку медичну допомогу. Коли потрібно оперативно виїхати на місце ДТП, десь в якійсь теж гірській місцевості або віддаленій місцевості, де гелікоптер зможе забрати постраждалих і також швидко доставити до медичного закладу, і це, можливо, спасе життя навіть людині. Тому ми говоримо сьогодні про медичну оперативну роботу і для цього розвиваємо інфраструктуру посадкових ділянок на території Закарпаття. Від 6 до 8 локацій вже розглядають для спорудження посадкових майданчиків, каже Віктор Микита. Їх будівництво планують розпочати ще цього року. Сам гелікоптер, він є, він фактично проходить зараз технічне обслуговування, визначається питання по персоналу, де вони будуть, пілоти, де вони саме будуть базуватися, де вони будуть зазначатися як місце роботи, де в них буде штаб. Тобто це організаційні питання проходять дуже швидко, дуже оперативно, і це в першу чергу завдячуючи міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку. Крім того, під час зустрічі йшлося і про можливості поставити на чергування в регіоні поліцейські і рятувальні гелікоптери. Для початку відповідні структури визначать можливі місця розташування злітно-посадкових майданчиків для сил оперативного реагування. Не тільки поліцейська присутність, авіаційна присутність буде в Закарпатській області, а ми плануємо і присутність підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дуже важливо надавати допомогу і регіону, і вчасно реагувати на заяви повідомлення, на можливі надзвичайні події, які можливі будуть в регіоні. Ну і, звичайно, ми говоримо про гуманітарну допомогу, яку ми також будемо доставляти також у всі регіони України. Я тут хочу подякувати і військовій адміністрації Закарпатської області, і обласній раді за ту співпрацю, яка на сьогоднішній день є між Міністерством внутрішніх справ та відповідною владою Закарпатської області. Запуск авіапарку гелікоптерів на Закарпатті сприятиме ефективному проведенню не тільки рятувальних поліцейських операцій та екстрених заходів щодо охорони державного кордону, а також у перспективі пожежогасіння та авіаційного забезпечення цивільного захисту в межах роботи механізму цивільного захисту Європейського Союзу.